скажу пару слів. 24 жовтня в приміщенні Палацу львівських митрополитів відбулося відкриття виставки, присвяченої 615-й річниці народження для неба блаженного Якова Стрепи, архієпископа Львівського, покровителя Львівської архідіецезії. Ініціатором виставки є отець Яцик Валігура, настоятель храму блаженного Якова Стрепи у Галичі, у співпраці з Державним центральним історичним архівом міста Львова. Пані Богдана Петришак, начальниця відділу давніх актів, представила присутнім знахідки, пов'язані з діяльністю блаженного Якова Стрепи на Львівщині. Ми тут зібралися з нагоди, що 21 жовтня була річниця 615 років від дня смерті блаженного Якова Стрепи. Це наша фактично перша така спільна спроба виставки. Ці документи, які зберігаються в нас в Центральному державному історичному архіві, становлять лише маленьку частинку документальної спадщини блаженного Якова Стрепи. Ця спадщина почала закладатися ще наприкінці 14-го, на початку 15-го століття. І вперше фактично таким пробудженням цього став 1619 рік, коли так труну із тілом блаженого було викопано у колишньому костелі Святого Христа монастиря францисканців у Львові. На виставці були представлені фотокопії згаданих документів, а також декілька реліквій, які було віднайдено під час ексгумації тіла блаженного Якова Стрепи, рукавички, в яких він був похований, та пасторал – символ єпископської влади. На завершення отець Яцик Валігура запросив усіх охочих відвідати храм у Галичі, де є невеликий музей, присвячений блаженному Якову. Архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, подякував організаторам за втілення ідеї виставки, а усіх присутніх заохотив молитися за заступництвом блаженного покровителя Львівської архідіецезії. Протягом найближчого часу виставка буде мандрувати парафіями Львівської архідіецезії, тож усі охочі зможуть оглянути експонати та ознайомитися з архівними документами часів блаженного Якова Стрепи, а також реліквіями другого ступеня. А ця грамота уже за урядування Якова 1396 року. Це підтвердження надання комітесі Анії млина у селі Збоїська костелу Пречистої Діви Марії у Львові.